Вітаю усіх, хто нас дивиться. 20 років тому Верховна Рада України затвердила тризуб як малий державний герб України. Про цю національну символіку говоримо із доктором історичних наук Миколою Бармаком. Отже, тризуб – цей, власне, герб, який використовується тепер, здавна використовувався. Ця символіка тягнеться тисячоліттями в українській історії. Дякую за запитання. Тризуб – один із найдавніших символів, українських символів, і не тільки символів світі. Він має такий священний знак, знак оберіг. Я б навіть так сказав би, історія українського тризуба – це історія від оберегу до символу влади, а потім до символу держави. Це така от коротенька історія цього дуже цікавого символу. А як оберіг він що символізував? Оберіг, ну, з найдавніших часів українці якимсь чином ставили якісь знаки, які оберігали оселю, людей, захищали їх. І археологи знаходять символи тризуба, знаходять у давніх поселеннях на наскельних малюнках, є свідчення періоду трипільської культури, зокрема на піктограмах глечиків, керамічних виробів. Зокрема, дехто з вчених рахує, що це є ознаки письма, давнього письма. Зображення тризуба ми знаходимо і пізніший час, дуже широко поширене зображення тризуба у народів Північного Причорномор'я, поширено в Індії, в Ірані, Тобто це не тільки... Ні, це світовий символ, і він так само поширений в Україні. Я так навіть подумав про те, що, особливо загальноєвропейський, ми є частинка великої європейської спільноти, єдиної спільноти, і сьогодні навіть 59-60% всіх гербів європейських держав, офіційних символів, вони входять там елементи тризуба. Тобто, чи це може бути трилист, чи це може бути там елементи трикутної корони, якоїсь тризубної вежі. І це говорить про те, що цей символ не тільки для українців, а, можливо, для великої маси європейців щось значив. І, напевно, просто так його б не використовували. А, власне, українська символіка тризубу, від чого вона походить? Тобто, яке пояснення ми знаходимо в якихось давніх джерелах і теперішніх джерелах? Ну, історія тризуба, вона дуже складна, і початок практично ми не можемо знайти, бо ми не маємо тої писемної першої точки. Напевно, перші писемні джерела – це вже йдуть часів Київської Русі, і саме князь Володимир друкував гроші, які на другому боці був відомий знак тризуба. Далі знак тризуба використовувався як геральдичне знамено, спадкове геральдичне знамено київських князів, зокрема і Ярослава Мудрого, і Володимира Великого, і Ярослава Мудрого. І навіть тут у нас галицько-волинських князів, зокрема галицький князь Данило, Лев Данилович, мав тризуб як свій геральдичне, як своє геральдичне знамено. Правда, зображень тризубу дуже багато. Вчені нарахували більше 200 різних зображень тризубу. Вони відрізняються. Відрізняються між собою ці зображення. А отже, зображень дуже багато, відповідно, і науковці, в залежності від своїх уподобань, вони, відповідно, пояснюють значення цього символу, що в нього вкладають. Найбільш відомі три таких течії пояснення – це предметна, графічна і філософська. Предметна найбільш поширена, як на мене, вона найбільш такою простою і зрозумілою. Тобто кожен намагається в тризубі побачити якийсь знак або якусь річ. Хтось побачив колосок, хтось побачив пташку, сокола, голуба, триєдиний Бог, Отець, Син. Хтось побачив крука, хтось побачив лук з стрілами, хтось побачив шолом, сокиру. Таких свідчень є доволі багато, і звідси виводять той знак. Більш складніший пояснення тризуба є графічне, коли ніби там зосереджені якісь графічні закодовані знаки, слова, а можливо якісь фрази.
І ці фрази мають якесь магічне значення. Це теж є, відстоюють таку думку. Ну, а і найбільш такий, як на мене, напевно, ближче, це все ж таки філософське якесь таке розуміння тризуба, як поєднання трьох світів, як удосконалення людини, як символу навіть там ідеї державної влади, як символу влади над трьома світами, небесний, земний, підземелля і так далі. Тобто тут кожен вчений виводить своє бачення, і практично кожен якийсь певний період дає своє пояснення. Але для мене важливо, як для історика важливо, що цей символ має давнє коріння. І раз така велика територія в різний період використовували цей символ, значить він щось значив для цих людей. А віра людини, значення відображало її світогляд. І відповідно, що це є частина загального сприйняття цього символу, бо ми маємо і грецького Посейдона, і римського Нептуна, і індійського Шиву, маємо інших віруваннях, тобто тризуб активно використовувався у віруваннях інших народів, європейських народів. Для мене ще дуже важливо те, що нація довгий період сприймала це як символ влади. І дуже важливо, що в 92-му році, за кілька місяців практично після проголошення незалежності України, саме тризуб стає основою малого гербу України. Великий герб до сьогоднішніх днів не прийняли, в силу різних обставин, хоча робота йде. Але ось той малий герб – це дуже важлива річ, що саме тризуб, тому що сприйняття. Я би навіть ще сказав би таку річ. Ми всі з вами свідки такої недавньої історії, радянської історії, то в радянський період тризуб знаходився в таких елементах заборони. І тих людей, які використовували цей знак, переслідували. Знаю навіть історію із моєї родини, бабця моєї дружини переховувала це зображення десь на полотні, зашите, але бережливо зберігала це до того часу, коли його можна було показати. Я думаю, що в нас, в нашому регіоні таких історій є не одна тисяча. Тобто режим розумів, що це не просто знак, це символ, так, символ це нації. Просто всі завойовники, які були на території України, їхнє основне завдання заключалося в тому, щоб переконати суспільство, народ в тому, що він не державний, що він не мав своєї держави і отже не може бути і своєї держави. А оцей символ, оцей тризуб є нагадування давніх. Усі віки, так, він просто нагадував символ держави. Символ держави. Для мене безпосередньо це одночасно і оберіг, і символ влади безпосередніх правителів, і це був символ держави. А чому вибирають, власне, нації якісь символи? І от, зокрема, от, в даному випадку герби і так далі. Є якесь пояснення, навіщо це людям? Це, напевно, поза якимось науковим поясненням. Хоча символи слугують... Є багато речей, які потребують певного символьного зображення. Це і засвідчення документів, це якісь прапори, це означення певне, символьне означення держави. І тому... Тобто попри магічні якісь вірування, є якісь практичне, технічно практичне значення. Є якісь практичне застосування, скажімо, герб як ознака ділового документоводства, то це і зараз ми переживаємо зараз нове життя символіки. Зараз з'являється дуже багато людей, які починають замовляти собі герби, символи, родові герби. Практично вся еліта сьогодні нашої держави знайшла своє коріння в давніх козацьких, російських, давніх там шляхетських коріннях, виявляється, познаходили. Ну, хто бідніший, то менше такого коріння може знайти. Але це дуже поширена зараз, така модна тенденція. А серед, оскільки ви маєте відношення до Українського геральдичного товариства, ви його є членом, скажіть, будь ласка, а от власне, тризуб, він в геральдиці України присутній, чи є винятки, що десь взагалі його не знаходимо? Ні, присутній, він це один із найпоширеніших. Тобто це елемент держави, який засвідчує своє належність особи до держави. Тому взагалі це наука дуже складна, там дуже багато певних правил, як це все розміщувати, як знаки розміщувати, яких розмірів має бути щит, якого кольору. І кожен розміщення
значення, колір, розміри має свій знак, своє означення, свій знак, є певні правила, є певні традиції, і тому, тому це має своє наукове підґрунтя. Просто так сісти і намалювати якийсь певний знак, певний герб. Треба робити його за певними правилами. Так, так. Тому і говорять про те, що, власне, великий державний герб повинен бути створений за відповідними правилами. І так, але з іншого боку, він повинен бути прийнятий суспільством. Тобто, а проблема ще державного гербу, як на мене, заключається в тому, що ще суспільство до кінця не прийняло своєї історії. Вона, ми ще й далі перебуваємо в стані війни між різними частинами України, які перебували в стані різних країн. Інформаційної такої. Інформаційної війни. І ця інформаційна війна, бо той герб, який прийнятний для території Західної України, він зовсім не прийнятний для Криму або не прийнятний, скажімо. По сьогоднішній день ми маємо факти, коли зневажливе ставлення до жовто-блакитного прапору або до прапору, або до тризуба, або, скажімо, демонстративне вивішування інших прапорів, інших кольорів. І це говорить про те, що йде ця інформаційна війна. А наскільки важливо для держави, власне, прищепити суспільству країни, про те, прищепити ставлення таке шанобливе до прапора, і, зокрема, ми сьогодні говоримо про герб, до герба, щоб це питання не обговорювалося. Є герб як символ влади української, і в даному випадку це не має обговорюватися. Питання будь-яке має право. Я знаю, що є ряд країн, де, скажімо, неналежне використання або нешанобливе використання карається дуже великими штрафами. У нас це передбачається. Так само в нас повага до символів. Але дискусія має бути іти. Але мені здається, що в даному випадку це елемент політичної культури суспільства. Повага до свого суспільства. А тут комплекс. Тут прищепити дуже складно. Хоча треба мати від школи, від початкової школи до старшої школи. Все. Але чим поважніша буде держава, тим більше поважніша буде повага до символів, як зовні, так і всередині. Чим багатша держава, чим вона буде більш самостійнішою, чим вона буде більш такою поважною, скажімо так, тим будуть більше поважати її символи. І я думаю, що... А роль політичної еліти в дискусії політичній, якщо вони в дискусії політичній висловлювали би свої беззаперечні, скажімо, якісь такі жести поваги до державних символів, це могло би, от те, що ви казали, примирити сторони суспільної свідомості, де є така і голосна, і мовчазна дискусія щодо ставлення? Я думаю, що політики завжди будуть використовувати якісь критичні варіанти для того, щоб прийти до влади. І завжди щось болюче будуть використовувати з метою прийти до влади. Що стосується цих питань, і питань символіки, і певної дискусії до символіки, то мені здається, це питання науковців. Спочатку науковці повинні спокійно сісти, розібратися і дохідливо пояснити суспільству, що означає цей символ, що він собою несе, для чого він потрібний. І це є спосіб самоідентифікації. І тут ще одне. Є ще в суспільстві велика маса людей, які виросли ідеологічно в інших системах. Інших системах, політичних системах. Це не тільки радянська система, а ті, хто були за кордоном. І поки не пройде оцей елемент примирення, в тому числі історичного примирення, доти ми будемо і воювати із нашими символами. Але ще раз, все це вляжеться, поступово вляжеться, і вже те молоде покоління, молоді, вони сприймають це як належний, цей герб, як ми в свій час колись приймали, пам'ятаю, там серп і молот, там, чи зірочку, чи там якийсь герб України радянської. Я думаю, що це теж пройде. Єдине, що нашим політикам треба зациклюватися не на конкретній символіці і на розробці якихось певних символів, а більше зосередитись на тому, щоб держава була поважна, щоб з нею поважно ставилися. Щоб цей символ наповнювати відповідним так, тобто символ, наповнений звістом зовні і зсередини, він викличе повагу і до тих символів держави, якими ми є. Я вам дуже дякую, дуже вам дякую за цікаву розповідь і вам дякую за те, що нас дивилися. До зустрічі в ефірі.